На зв'язку з моєю студією зараз Павло Розенко. Павло Розенко – віце-президент Товариства Червоного Хреста України. Пане Павле, дякую, що приєднуєтеся до розмови. Ну, розумію, що ОБСЄ – це не Червоний Хрест, але все-таки хочу, щоб ви прокоментували інформацію, яка вже з'явилася на українських сайтах, про те, що Білорусь не є стороною конфлікту, так вважають в ОБСЄ. Сьогодні буде оприлюднено доповідь постійній раді ОБСЄ, і там вказано серед іншого, що станом на 1 квітня 2022 року Білорусь просто розміщувала озброєння російське на своїй території, стороною конфлікту не була. Що ви про це думаєте? Вітаю вас, добрий день. Ну, точно, позиція ОБСЄ мені важко коментувати, бо у них є свої якісь підходи до визначення, але безумовно, як і кожна організація, яка має колективний характер і де присутні різні країни, різні інтереси, безумовно, вони намагаються, ну скажімо так, давати якісь стримані оцінки в будь-якій ситуації. Стриманість оцінок кожен по-своєму пояснює. Ну от ми бачили ситуацію, наприклад, з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Да? Це не наша організація, я представляю Червоний Хрест України, українську організацію. А ми багато там, як суспільство українське, обговорювали от позицію Міжнародного комітету Червоного Хреста. І ця організація абсолютно чітко говорить про те, що, ну вибачте, якщо ми будемо давати якісь політичні і різкі оцінки, то це означатиме, що ми, в принципі, тоді не зможемо нічого зробити і не можемо допомагати тим же самим українцям вивозити, евакуювати їх там з Маріуполя, з інших гарячих точок, бо нас не будуть просто пускати. Бо і це є принципом цих організацій, але я єдине, що згоден з багатьма тими, хто говорить про те, що такі організації, як Організація Об'єднаних Націй, Рада безпеки ООН, ОБСЄ, інші міжнародні організації, думаю, що вони стоять напередодні серйозного реформування своєї діяльності, адже ми бачимо, що, на жаль, в умовах війни ці організації, на жаль, дуже часто виявляються безсилими проти агресії, проти порушення основоположних норм тих же самих ООН, ОБСЄ, тощо, проти порушення норм гуманітарного права і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що умова про реформування цих органів якраз попереду, і от нинішня війна, це фактично, я думаю, що буде якраз тим рубіконом, після якого ця реформа реально має відбутися. От я розумію, що концепція Міжнародного Червоного Хреста – це не ставати на жодну сторону конфлікту, бути нейтральним і працювати. Чи допомагає ця позиція працювати зараз Міжнародному Червоному Хресту? Це перша частина мого питання. І в чому заключається робота Міжнародного Червоного Хреста? Бути в місцях, де евакуювали людей, чи бути в місцях, звідки треба евакуювати людей? Ну, по-перше, ще раз хочу сказати, мені важко якось відповідати за Міжнародний комітет Червоного Хреста, бо Український Червоний Хрест, він не є там філією, представництвом чи відділенням Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. У них є своє представництво, а ми незалежна громадська організація Червоний Хрест України, яка є українська, яка працює для українців, яка працює з 24 лютого фактично в режимі 24/7. Ми там уже понад 100 тисяч людей евакуювали з різних точок України. Понад 4 тисячі тонн гуманітарної допомоги надали українцям. Безумовно, Міжнародний комітет Червоного Хреста допомагає дуже активно в цій діяльності. Чи є на сьогоднішній день ефективним? І всі задоволені від того, як працює Міжнародний комітет Червоного Хреста. Я думаю, що вони самі не дуже задоволені з цього, але треба зрозуміти, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не може сам собі створити умови для своєї роботи. У них є там Женевські конвенції, у них є резолюції ООН, у них є міжнародна практика, згідно яких для того, щоб вони ефективно працювали, дві сторони війни мають їм забезпечити відповідні умови і перш за все безпеку.
безпеку тих людей, яких вони евакуюють під прапором Червоного Хреста, гуманітарної допомоги, які вони надають під прапором Червоного Хреста. Якщо а сьогодні ситуація така, що якщо Україна і українська влада фактично дає всі гарантії і гарантує безпеку в тих гуманітарних коридорах, які може бути створені, то російська сторона сьогодні нехтує навіть своїми письмовими зобов'язаннями безпеки гуманітарних коридорів. Просто один приклад. Ситуація в Маріуполі. 10 днів тому російська сторона офіційно, письмово повідомила Міжнародний комітет Червоного Хреста про те, що вони дають гарантії безпеки на доставку гуманітарної допомоги від імені Міжнародного комітету Червоного Хреста в Маріуполь і евакуацію людей із Маріуполя на територію сьогодні підконтрольної української влади. І що з цього вийшло? Представники поїхали туди, поїхало там 40 чи скільки автобусів під прапором Міжнародного комітету Червоного Хреста. Їх затримали спочатку в Бердянську, простояли вони в Мангушу 4 дні. Врешті-решт їх просто не пустили в Маріуполь. І тому, знаєте, і вони вимушені були повертатися назад, та вони взяли колону людей із Бердянська під їхніми прапорами, евакуювали в Запоріжжя, але от питання. Так, не можна сказати, що це задовільна робота, але вибачте, коли російська сторона грубо нехтує своїми зобов'язаннями, працювати в цих умовах надзвичайно важко. От сьогодні пані Ірина Верещук сказала, що не вдалося забезпечити жодного гуманітарного коридору, саме тому, що Росія не дає гарантії, це ризиковано, люди виїжджають самі як можуть, але це не є організований процес. Як в такому випадку може будувати свою роботу Червоний Хрест України? До чого долучатися взагалі в цій ситуації, коли гуманітарні коридори є неможливими? Від нас тут тільки одне, скажімо так, в цій ситуації, вихід із цієї ситуації – це продовжувати брати участь у всіх переговорних процесах, домагатися все-таки створення цих коридорів. Сьогодні не вийшло, значить, битися десь головою об стіну для того, щоб завтра така можливість з'явилась. І ще раз кажу, так, це важко, але спочатку активної фази війни з 24 лютого, понад 100 тисяч українців ми все-таки перевезли на і евакуювали з гарячих точок. І там Запорізька область, той же Енергодар, із Чернігівської області, коли він був в окупації, Сумська, Київська область, Ірпінь, Буча, Гостомель тощо. Можемо згадати, що зараз відбувається фактична евакуація Луганська і Донецька область. Тобто ми намагаємося це робити навіть попри те, що там, десь не завжди вдається домовлятися. І друга все-таки напрямок діяльності – це допомога людям. І це надання гуманітарної допомоги, в тому числі на окупованих територіях. І тому Червоний Хрест України так продовжує роздавати гуманітарну допомогу в тій же самій окупованій Херсонщині, в тому ж самому Мелітополі. Ми продовжуємо працювати, ми намагаємось туди завести гуманітарну допомогу, медикаменти. Ми завозимо сьогодні тонни гуманітарної допомоги в Київську, в Чернігівську, в Сумську область, уже в деокуповані райони, там, де на сьогоднішній день ще немає повноцінних можливостей, повноцінної централізованої поставки продуктів харчування і медикаментів. Тому в будь-якому випадку ми намагаємось робити все в межах тих можливостей, які ми маємо на сьогоднішній день. Звичайно, хотілося б, щоб їх було більше, але, ми не опускаємо руки і сподіваємось на все-таки і готові до будь-якого розвитку подій. Скажіть, будь ласка, з яких джерел фінансується Червоний Хрест України? Червоний Хрест України не державна громадська організація. У нас немає державного фінансування, у нас немає бюджетного фінансування. Ми фінансуємося виключно на пожертву громадян, організацій, установ,
в тому числі закордонних представних, в тому числі за рахунок наших партнерських організацій Червоного Хреста по всьому світу, в тому числі Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна федерація Червоного Хреста і Півмісяця теж нам дають певну фінансову допомогу. Тобто це все не державні кошти, які ми можемо залучити до нашої роботи. І ще таке питання. Де можна знайти інформацію про те, куди розміщують біженців з різних регіонів України? Тобто, якщо от люди, які слухають наш ефір, хочуть допомогти, а я бачила от на вулиці, де я мешкаю, кілька автобусів з біженцями, потім я намагалася знайти інформацію, де їх розмістили, куди їх поселили для того, щоб допомогти, таку інформацію знайти вкрай складно. Можливо, ви підкажете, як людям небайдужим, які просто хочуть допомогти, зараз знаходити біженців, знаходити їх місця розташування для того, щоб допомагати? Перше, ми безумовно допомагаємо в цьому процесі і ми надаємо від процесу евакуації безпеки тих людей, які ми евакуємо, і в процесі евакуації надання соціальної, першої необхідної медичної допомоги, гуманітарної допомоги. Ми працюємо спільно з ДСНС і чітко тут треба розуміти, що розміщення людей вже безпосередньо поселення в тих чи інших місцях, а на сьогоднішній день давайте не забувати, понад 6 мільйонів українців змінили місце своє проживання в межах України і понад 3,5 мільйонів виїхали за межі нашої держави. Так от, розміщення вимушених переселенців на території України – це безумовно завдання і повноваження місцевих органів влади. Тому, якщо ви хочете конкретно допомогти переселенцям в тій чи іншій території нашої держави, ви можете звернутися або до місцевих органів влади, і вони вам чітко скажуть, де знаходяться ці люди і де реально їм можна допомогти. Можна звертатися в тому числі до відповідних представництв товариства Червоного Хреста в областях. У нас, до речі, є понад 200 територіальних організацій Червоного Хреста в Україні. Можна контактувати з ними, і ми завжди підкажемо і про необхідне, все необхідне, що сьогодні потребують люди, і саме точечно, куди необхідно доставити ту чи іншу вид допомоги. Вся інформація є як на сайті Червоного Хреста Україна, контактна інформація, так і на наших ресурсах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, тощо, що ви можете знайти контактну інформацію. Плюс є гаряча лінія Червоного Хреста України, яка також може допомогти вам в цьому питанні. Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Як ви прогнозуєте, потік біженців буде збільшуватися, зменшуватися? Оцей весь процес, якому ми є свідками, як довго буде тривати? Це буде залежати, безумовно, від ситуації на фронті, і там, де будуть іти найбільше зіткнення, безумовно, люди будуть звідти виїжджати. Хоча ми бачимо, і сьогодні цей процес іде в Луганській області, в Донецькій області, частково в Харківській області, де люди і органи місцевої влади закликають людей, зокрема, евакуюватися, і ми допомагаємо місцевим органам влади всюди. В інших куточках України ми бачимо процес повернення людей. Зокрема, ми бачимо, що в Київську, Чернігівську, Сумську область люди потрохи починають повертатися, хоча там, де йшли активні бойові дії, зокрема Буча, Гостомель, Ірпінь, Ворзель, Макарів, Іванківський район, Поліський район. Все-таки ми теж би не радили поки що поспішати з поверненням, тому що там йде процес розмінування і треба бути дуже обережним з цим і все-таки чекати команди і дозволу місцевих органів влади, бо вони найкраще знають ситуацію. Тому, безумовно, все буде залежати від ситуації на фронті і, безумовно, від інтенсивності бойових дій, від просування бойових дій буде залежати кількість людей, які будуть покидати своїх домівки. Безумовно, нам би всім хотілося, щоб все це якнайшвидше завершилося, безумовно, нашою перемогою. Але будемо дивитися по ситуації, знаю, що всі мобілізовані,
всі розуміють, що робити, і ми, громадські організації, волонтерські організації, і органи влади. Тому я думаю, що ми спільно справимось з цими викликами. Також. Спасибі, спасибі, пане Павле. На зв'язку з моєю студією Павло Розенко, віце-президент Товариства Червоного Хреста України.